Біля Соборної площі зібралися люди. Тут учасники АТО, волонтери, представники громадських організацій. На початку акції – хвилина мовчання. Сьогодні в Україні День жалоби. І ми хочемо передати також Одесі, що ми співчуваємо. І хвилина мовчання, будь ласка, це дуже важливо. Дякую. Отець Іван із храму святого великомученика Пантелеймона прочитав молитву за Україну. Боже великий, всесильний, ми грішні діти твої, в покорі сердець наших приходимо до тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші, провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми благання змучених сердець наших. Благослови нашу батьківщину, волю і щастя їй дай. Валентина Вишнева говорить, прийшла на акцію, бо розділяє погляди людей, які тут зібралися. Головне на часі ні капітуляції, тому що той мир, який пропонує наш президент, він його фактично пропонує через капітуляцію. Просто відступати, просто перестати стріляти, а фактично весь цей час війна продовжується, продовжують гинути наші воїни, і ми тільки втрачаємо землі і втрачаємо людей. До акції долучився учасник АТО Сергій Копійка. В руках тримає плакат з написом «Червоні лінії, за нами чорні». Червоні лінії йдуть і йдуть, вони аж мерехтять уже в очах. Офіцерів, моїх командирів посадили, вони зараз сидять. Маченко, Почтаренко, Комарянський. Червоні лінії одна за одною. І я думаю, що одна з них, яку вже ніяк не можна перейти, це повна здача України, яка може відбутися завтра. Може. А може ні. Сподіваємось, що ні. Ще один учасник АТО Геннадій Молчанов говорить, впевнений, яке б рішення не прийняли під час зустрічі у нормандському форматі, український народ все одно боронитиме свою землю. Я вийшов не тому, щоб проголосити гасло «Ні капітуляції». Що він там вирішуватиме на тому форматі у Парижі, мені зовсім байдуже, бо я знаю, що це він зацікавлений більше у тому, щоб здобути там більше перемог. Тому що українці все одно не дозволять йому злити Україну. Українці все одно боронитимуть Україну до останньої краплі крові. Це я знаю на 100%. Слава Україні! Для нас важливо, щоб президент, який представляє нашу страну, чітко усвідомлював, що ми не здамо інтереси України, що ми є українці і ми не віддамо ні Крим, ні Донбас, ні Луганськ. Це наша країна, це наші люди і домовлятися на умовах окупантів не можна. О 14:15 акція завершилася. Ми положимо за нашу свободу. За словами інспектора управління превентивної діяльності Сергія Мазуніна, на акцію прийшло близько 100 людей. Організатори називають цифру 150. Завтра о 18:00 після зустрічі президента України у нормандському форматі з лідерами ще 3 країн люди планують знову вийти на акцію. Нагадаємо, зустріч лідерів України, Німеччини, Франції та Росії щодо вирішення збройного конфлікту на сході України відбудеться завтра, 9 грудня. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.